Після резонансного ДТП 17-річна Аліна Довженко з Макіївки стала героїнею інтернету. За свою легковажність вона поплатилася нервовим зривом і думками про суїцид. Які висновки зробила дівчина, що говорять її батьки і чому водій не подав до суду на малолітню винуватицю ДТП? Сьогоднішня програма стосується кожного, про дітей, яким дозволено все, так званих мажорів. На їхньому боці зв'язки, гроші і впливові батьки. Та чи лише вони винні в беззаконні на дорогах? І чи не стане відку потерпілому стартом для нових смертей? Дивіться сьогодні о 18-й. Ну, я нагадую ще раз, якщо ви готові поділитися своєю історією, стати героєм програми «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності.ua» і, можливо, це змінить ваше життя.